Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. На Запорізькій атомній електростанції, що зараз перебуває під контролем росіян, дефіцит персоналу становить половину. Такою є заява організації МАГАТЕ. На цьому важливому і небезпечному об'єкті станом на зараз працює вдвічі менше персоналу від потрібної кількості. На станції також закінчується термін експлуатації ядерного палива. Про це напередодні заявив генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі під час спільної прес-конференції із міністром енергетики Германом Галущенком. За словами очільника міжнародної організації, питання наявності достатньої кількості українського персоналу на майданчику станції МАГАТЕ підіймало неодноразово. Зараз на ЗАЕС спостерігається брак половини персоналу, 50%. За нормальних умов це число має понад 10 тисяч осіб. Міністр Галущенко додає, ті, ким окупанти можуть замінити український персонал, не мають ліцензій. У результаті це може вплинути на роботу ЗАЕС та ядерну і радіаційну безпеку. Додатковою загрозою є питання ядерного палива, яке експлуатується на станції. За словами Германа Галущенка, термін експлуатації завершується. У таких умовах потрібно приймати рішення, які суттєво впливатимуть на ядерну безпеку. Я ж нагадаю, напередодні гендиректор Міжнародного агентства з ядерної енергії Рафаель Гроссі прибув з візитом до Києва. Він зустрівся з очільниками Міністерства енергетики, Держатомрегулювання та Енергоатому. Зробив він це перед своїм візитом на тимчасово окуповану ЗАЕС. Експерти також обмінялися думками стосовно атомних електростанцій України. Ну і я також нагадаю, що загрози, які надходять від Запорізької атомної електростанції, вони на порядку денному уже 2 роки поспіль. Із березня прибуває ЗАЕС, важливий і небезпечний об'єкт у руках окупантів, які намагаються ним маніпулювати, які не стежать за об'єктом, наскільки це потрібно, які продовжують шантажувати світ ядерним конфліктом, чи як вони це там у себе називають, згас трохи отой спалах нашої тривоги влітку 2023 року, але об'єкт все ще залишається в руках окупантів. Я нагадаю, що часто вони частину Дніпропетровщини, яка одразу навпроти через річку від Запорізької атомної електростанції, обстрілюють безпосередньо з цього об'єкта, знаючи, що не отримають відповіді від українських сил оборони, які не будуть гатити по Запорізькій атомній електростанції, але зрештою навіть цим вони намагаються маніпулювати і розповідати про якісь-то обстріли, які існують хіба в головах отих самих окупантів. Хіба що чергова поїздка Рафаеля Гроссі, організації МАГАТЕ на територію Запорізької атомної електростанції, хотілося б сказати, що це щось змінить і вирішить, але ні. Це вже не перший його візит до загарбників на атомну електростанцію. Вони все одно продовжуватимуть брехати, розповідати про те, що у них все під контролем. А Рафаель Гроссі згодом повертатиметься зі звітами про те, що не все насправді добре. Але сподіваємося, що міжнародні інституції, серед яких МАГАТЕ та інші громадські та неурядові організації все ж таки триматимуть на контролі про те, наскільки загрозливою для України і не тільки, загалом для світу, залишається ситуація на Запорізькій атомній електростанції. Якою б вона не була, і які новини ми з вами б не обговорювали цієї та наступної години, бачите, я так плавно підсуваюся до нашої з вами перерви традиційної. Я нагадаю, що наше найважливіше завдання залишається незмінним – це допомагати українським силам оборони. І також нагадаю, що зараз збираємо кошти на позашляховик Mitsubishi L200 для бригади «Помста». Саме таку назву отримав Луганський прикордонний загін, якому ми з вами неодноразово допомагали транспортом та іншим важливим для захисту нашої держави від ворога. Тепер на черзі у нас важливе завдання – це захистити українські сили оборони, наших бійців безпосередньо, тому що їхні життя безцінні, на відміну від окупантів. І надійні автівки, вони додають мобільність, а відповідно справді рятують життя наших захисників, які перебувають на лінії фронту, зокрема на Бахмутському і Лиманському напрямках. Ми знаємо, що там пекельна ситуація залишається.
Ціна питання 450 тисяч гривень. Ми з вами зібрали уже 71% від суми. От якраз щойно у режимі реального часу вкладку оновила. 73% вже є. Я дуже сподіваюся, що найближчим часом цей збір ми закриємо. Приєднуйтеся, будь ласка, до збору на помсту, на бригаду і на те, що наші військові обов'язково зроблять з окупантами також. QR-код на вашому екрані. Ще останні секунди потягну, аби ви могли приєднатися. Дякую вам за те, що продовжуєте допомагати українським силам оборони і фонду 24 каналу, і тим фондам або друзям, які точно є у вас в стрічках соцмереж, бо ж зборів зараз є дуже багато, але разом все мусимо пройти, все мусимо подолати.